Шановні надвірнянці, з першим весняним теплом, коли природа пробуджується і квітне, торжествує саме життя. Все навколо сповіщає – Христос воскрес. Великдень, який ми зустрічаємо з особливою урочистістю, асоціюється з запашною паскою, кольоровим дивосвітом писанок та крашанок та з освяченими великодніми кошиками. І хоча цього року ми святкуватимемо цей день в умовах надзвичайної ситуації через спалах хвороби, не варто засмучуватись, адже воскреслий Христос завітає в кожну оселю і наповнить наші серця радістю від перемоги життя над смертю. Тільки в любові до ближнього, в співчутті і милосерді, в розумінні та підтримці ми зможемо здолати всі труднощі, що сьогодні переживає наша держава, весь світ. Тож бажаю вам, дорогі надвірнянці, хай Божа благодать, яка сходить цього величного дня, додала нам сили, мудрості, терпіння на сьогоднішній непростий час, обдарувала міцним здоров'ям та наповнила непохитною вірою в наше мирне і щасливе майбутнє. Христос воскрес! Воістину воскрес!